З появою нового медіаресурсу у Запорізькому регіоні пов'язують розквіт багатожанрової тележурналістики, генерацію нових телепроєктів, становлення цілої плеяди талановитих медійників, каже головна режисерка «Суспільного мовника» Світлана Кочкарьова. А між тим, за її словами, більшість молодих спеціалістів прийшли працювати у тоді невідому для них сферу – телебачення. Многі з нас прийшли з газети. Багато хто прийшов із газети, хтось із театру, хтось із професії, котра взагалі не мала ніякого відношення до телебачення. Але всіх об'єднувала любов, прагнення працювати. Ніхто не рахувався з часом, особистими силами, відривали себе від сімей, дітей, батьків. І я впевнена, що все було не дарма. Дуже багато творчих злетів і перемог було протягом цих 27 років. Наталія Чекулова 20 років у службі новин. Пройшла шлях від кореспондента до лінійного продюсера. Коли ми починали, це ми сідали на телефончик і запитували, що у вас нового. Телефонували, бувало інколи по десятку якихось інстанцій, якихось там заводів. Ну, щоб дізнатися новини, бо інтернету не було, не було звідки інформацію, ну не те, щоб брати, але її доводилося довше добувати. Але було цікаво, тому що це був для кожного журналіста, це був момент пошуку. З початку 2018-го на базі телеканалу «Запоріжжя» працює «Суспільний мовник». Змінився телевізійний та радіоформат, з'явився й новий медіаресурс – інтернет-платформа. Владислав Киящук у своєму житті спробував багато професій, але найцікавішою вважає роботу телеоператора. Я взагалі-то електрик за фахом і інкасатором працював багато ким, але саме цікаве, що було у житті – це от посада телеоператора – тому що тут завжди щось змінюється, завжди щось нове. Ти з одного поля попадаєш у інше. Спочатку можна кудись потрапити на спортивний захід, звідти на політичний захід, а звідти взагалі потрапити і побачити щось нове, те, що ти до цього не бачив і з чим ніколи не стикався. І так кожен день. Валентин Пересипкін спортивну журналістику змінив на багатопрофільну кореспондентську. Працює на телеканалі вже 25 років. Вважає справжнім успіхом, коли завдяки його професійній діяльності вдається змусити владу вирішувати проблеми людей. Дуже подобається нове бачення журналістики у власному виконанні, адже постійно потрібно тримати себе у тонусі, контактувати із багатьма людьми, контактувати із представниками влади, керуючих компаній, таке інше. Тобто у тонусі тримає не менше, ніж спортивна галузь. Вже вдруге «Суспільне Запоріжжя» проводить на своїй базі конкурс телевізійних авторських проєктів. На сьогодні комісія з відбору творчих ідей розглянула 8 заявок і надала путівку в життя 6 телепрограмам. Для нас це величезний показник, тому що це означає, що «Суспільне» цікаве і означає, що у співпраці з нами зацікавлені громадські організації, активісти, люди творчих здібностей, телевізійні. І це означає, що вперед можна і треба рухатися, що майбутнє буде обов'язково і буде успішним. Ольга Ларіонова, Олег Строгунов, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.